Доброго дня, 17-та година. В ефірі Суспільного мовника «ЄО Поділля», випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. 190 тонн солі та 40 тонн спеціальної суміші висипали на вулиці обласного центру під час сьогоднішньої ожеледиці. Про це Суспільному розповів начальник дільниці з утримання вуличного покриття Хмельницького комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг Ігор Мартинюк. За його словами, комунальники чергуватимуть і надалі, поки не припиняться опади. Посипку доріг контролюють в онлайн-режимі і у спеціальній програмі, додає чиновник. О 5-й годині сьогодні виїхали дві бригади комунального підприємства «Електротранс» аби присипати зупинки громадського транспорту. Саме це підприємство відповідає за їх розчистку. Про це розповів директор підприємства Віктор Паламарчук. За його словами, вони обслуговують 124 зупинки, на кожній є спеціальний ящик, в якому знаходиться піщано-соляна суміш. Нею також можуть користуватися і двірники. Всього за зимовий період витратили 8 тонн піщано-соляної суміші та пів тонни солі. Ми обстежуємо попередньо, тобто вночі люди виїхали і обстежили ділянки, обстежили зупинки, і тому о 5-й годині вже виїхали бригади. В залежності від того, який покрив, якщо дуже багато льоду, то ми, звичайно, стараємося більше солі дати, а якщо там не дуже багато велике покриття льодяне, то ми, звичайно, посипаємо піщано-соляною суміш. З 16:30 минулої доби і дотепер присипають дороги та тротуари від ожеледиці у місті. Задіяні усі наявні 17 одиниць спеціальної техніки. Від початку снігопаду для присипки доріг та тротуарів використали 190 тонн солі та 40 тонн суміші. Про це каже начальник дільниці по отриманню вуличного покриття міста Хмельницького комунального підприємства «Бред» Ігор Мартинюк. Посипку доріг контролюють в онлайн-режимі у спеціальній програмі, додає чиновник. У нас всі машини обладнані GPS-навігаторами і маємо відповідну історію в програмі, де можемо спостерігати як в онлайн і дивитися історію руху кожного автомобіля по основним магістралям міста, дорогам міста, а також міжпортальним дорогам. У звичайному режимі, не дивлячись на ожеледицю, відбувається сьогодні прийом у Хмельницькому міському травмпункті. Про це каже завідуючий закладом Руслан Колєсніков. Говорить, за денний прийом було 35 травмованих, з них 5 отримали травму, послизнувшись на дворі. Додає, що звернутися за медичною допомогою необхідно, навіть якщо не відчули сильного болю чи набряку. Зазвичай, де підвертають в гомінкову структурну суглобі стопу, і звичайно, так в цій ділянці перелома або ж падають на витягнуту руку, або променева кістка ламається, або ліктьова, або ж плечова кістка можна зламати. Якщо ж появляється вже гематома крововилу, то це є прямі ознаки, може є якісь ушкодження. Тому обов'язково треба звертатися за медичною допомогою в травмпункт. Людина, яка травмувалась на території приватної чи орендованої ділянки, може подати до суду на власника закладу. Згідно з правилами благоустрою обласного центру, за їх очищення відповідають власники, каже адвокат Андрій Місяць. Насамперед, коли людина впала, їй ж болить. Насамперед, звичайно, звернутися до лікарської установи. І саме зазначити, що впала при таких-то обставинах. Якщо є можливість, якщо впала, можна викликати правоохоронні органи з метою фіксації саме неналежного стану даного дорожнього покриття. І в подальшому, якщо людина лікувалася, збирати докази, що втратили кошти на лікування, тобто відповідні квитанції і так далі, і звертатися до суду з позовом про стягнення заподіяної шкоди. Адвокат додає, що за кожну ділянку в місті хтось конкретно відповідає. У Хмельницькому за нерозчищений тротуар або сходи у кафе власникам загрожує штраф. Для юридичних осіб – від 850 до 1700 гривень, для фізичних – від 340 до 1360 гривень, каже керівник управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Хмельницької міської ради Олександр Луков. Катерина Шевчук, Андрій Гумений. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Хмельницькому оголосили конкурс на заміщення посади директора комунального неприбуткового підприємства «Хмельницька міська лікарня». З 27 січня до 10 лютого триває прийом документів, каже Суспільному начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, за 11 днів до конкурсної комісії не надійшло жодного пакету документів від кандидатів. Ну, скоріш за все, що вичікують, тому що на рівні таких якихось пліток кандидатів буде і буде не один, але поки що ні один кандидат документи в управління не здав.
Нагадаю, посаду головного лікаря Хмельницької міської лікарні обіймав раніше Володимир Узгонюк, який помер у листопаді минулого року. Наразі виконуючим обов'язки директора комунального підприємства Хмельницька міська лікарня є Михайло Соболь. 40 мистецьких творів Гаяне Атаян презентували в обласному центрі. Персональна виставка художниці відкрилася в Хмельницькому обласному художньому музеї. Далі в сюжеті Андрія Гуменного. Гаяне Атаян народилася в родині художників Тетяни Яблонської і Армена Атаяна. У Хмельницьк вперше завітали із своєю персональною виставкою. Розповіла заступник директора Хмельницького обласного художнього музею і мистецтвознавиця Олена Михайловська. За її словами, познайомилася із художницею у соціальних мережах. У нас в фондах музею є лише один твір 83-го року біля джерела Ольвія. І це дипломна робота пані Гаяне. Вона не знала навіть, де вона, а потім фотографії в соцмережах, і вона нашу виставку побачила і дуже зраділа, що вона знайшла свою дипломну роботу. Олена Михайловська додає, твори художниці мають чари. Ці твори, вони магічні. Магічні в тому, що вони дуже дивно працюють з часом. Вони його зупиняють, а потім відпускають. І ви йдете за ним і розумієте щось про себе. Член спілки художників України Едвард Міллер згадує, добре знав батьків Гаяне Атаян. Я дружив сам з Яблонською, бо в мене в роду є Яблонські. Ми з нею зустрічались дуже часто, і вона мені казала, що я десь цей світ побачила по-іншому, коли я побачила в Європі імпресіонізм. Едвард Міллер ділиться. Цікаво було побачити інші роботи художниці, виконані в інших стилях. Але треба це вже кидати і робити ще інші стилі. Її мама знаменита в світі Яблонська, академік. Да. Так вона десь в кінці свого життя так писала, як оце вона пише, ця її дочка. То це єдине, що ми рахуємо художники, що треба не так писати, як вже мама писала. Сама Гаяне Атаян каже, творить тільки те, що надихає. Моїми роботами у мене такі складні стосунки. Буває один період одна, там улюблена, другий період інша. Буває, що якусь роботу вважаю шедевром, а тоді через певний час її дістану, ні, не годиться. Відвідувачка виставки Аліна Пилипчук працює дизайнером і сама малює картини. Прийшла на виставку, аби на власні очі побачити твори і познайомитися з художницею. Напевно, що я побачила більше, ніж очікувала побачу. Я знала, що буде дуже щось гарне і ефектне, бо не могло бути іначе, якщо це Гаяне Атаян. Ось, але те, що я вживу вже дивлюсь, то набагато краще, ніж я могла собі представити. Лія Донець сама картини пише, але, каже, регулярно відвідує усі виставки в художньому музеї. Наше місто не таке велике, земля слухом повниться, через те і почула від знайомих. Картини неординарні, цікаві, такі, що примушують задуматись над минулим, над майбутнім, романтичні і надихають на спокій, рівновагу. Андрій Гуменний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Роботи 19-річної сонячної дитини хмельничанки Елеонори Стрілецької експонуються в обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка. На відкриття виставки прийшли її батьки, викладачі художньої школи, де Елеонора навчалася 6 років і була першою ученицею з синдромом Дауна, а також інші сонячні діти і їхні родичі з Хмельницької обласної громадської організації «Сонячні діти». Мама Елеонори розповіла, помітила любов доньки до малювання, коли відвідували школу життя. Тому вирішили записати її в художню школу. Когда мы ходили заниматься в школу жизни, в ней был проявлен этот талант. Коли ми ходили займатися в школу життя, вона виявила талант. Вона могла творити бісером, серветок, фарбами, малювати пензликом і руками. І я помітила в неї не тільки здібності, а й велике бажання. Вона вдягала навушники, слухала музику, і в неї зразу ж виникало бажання щось створити на папері. Желання щось произвести на листке бумаги. Перший викладач Елеонори Андрій Томчишин каже, коли батьки інших сонячних дітей дізналися, що їхні діти можуть відвідувати художню школу, почали записувати їх на відділення образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. І тепер в школі є 5 груп сонячних дітей. Я вважаю, що дівчина 100% має талант. Вона є такі моменти, які я можу сказати, коли вона
наприклад, є така послідовність виконання роботи, тобто поступовість, там ставиться якась певна мета, завдання, виконання певної роботи, то я мушу сказати, що вона часом іде, вже може собі дозволити іти не лише за такими викладацькими якби настановами, а трошечки відходити і створювати щось власне, абсолютно щось зовсім нове і таке творче. Елеонора – студентка першого курсу Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Як вона навчається та що говорить про неї професорка кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, ви дізнаєтеся із наших випусків новин о 19 та о 20.30. На цьому наш випуск завершено. Побачимося о 19.30.